продовжуємо цикл матеріалів про екологічні новинки, які було представлено на міжнародному ярмарку «Пол Екосістем» у Познані. Про інноваційні технології, яких ще немає в Україні, дивіться в сюжеті Тетяни Бакоцької. На цьому велотренажері можна скинути зайву вагу, зміцнити м'язи ніг і одночасно приготувати в блендері поживний коктейль. І для цього не потрібна електроенергія. До цього велотренажера можна прикріпити блендер. Туди кладемо інгредієнти для коктейля і починаємо крутити педалі. Завдяки спеціальному механізму, який вмонтовано біля колеса, блендер працює завдяки фізичній силі людини і енергії, яку ви витрачаєте, щоб крутити педалі. І спортово, і здорово. Тож, чим інтенсивніше проходить тренування, тим швидше приготується коктейль. А це робот на ім'я Степан. Його виготовили з речей, які викинули в смітник. Місія Степана – популяризувати на екологічному ярмарку рециклінг. Процес, завдяки якому використаним предметам дарують нове життя. Долучитися до цієї справи може кожен. Таким є і гасло фірми, що презентує на ярмарку ось цей пушкомат. Він приймає алюмінієві бляшанки, у перекладі з польської – пушки. А через 8 тижнів із використаної бляшанки виготовлять нову упаковку. Пушкомати ми встановлюємо у велолюдних місцях. Проводимо просвітницьку кампанію в навчальних закладах під час спортивних змагань і концертів. Роз'яснюємо, що рециклінг, тобто переробка відходів, це корисно і вигідно. Люди платять не за упаковку, а лише за напій. Бо чеком, який видає пушкомат, можна розрахуватися в супермаркетах. Та найголовніше – це економія природних ресурсів, які витрачають при виготовленні бляшанок. Хімічні властивості алюмінію під час переплавлення не змінюються. Тому відновлений метал знову можна використовувати для виготовлення тари. Окрім того, процес утилізації бляшанок не призводить до забруднення ґрунту, повітря і води. І менш енергозатратний, ніж виробництво алюмінію з бокситу. Дуже багато було показано і продемонстровано різних нових інноваційних технологій, але нам доведеться починати спочатку. А якщо говорити про роль журналістів, то нам доведеться працювати над тим, щоб змінювати свідомість людей у їхньому ставленні до того, що нам дав Господь Бог. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Назар Петуляк, телевізійні новини Миколаївщини.